вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Хуртовина накрила Дніпропетровщину. Сніг іде вже понад 10 годин. Ускладнює ситуацію сильний вітер. На дорогах працює снігоприбиральна техніка. Рятувальники та поліція просять жителів області без потреби не виїздити на власному транспорті. Деталі дізнавалася Лідія Дмитрашко. Дніпропетровщину знову засипає снігом. Справжня казка і на вулицях Дніпра. Містянам така погода до вподоби. Кажуть, за зимою скучили, тож насолоджуються снігом. Я люблю зиму, наконец-то дождались снігу. Я радуюсь, зимы не было в этом году, поэтому я иду, получаю наслаждение. Смотрю, конечно, подножки, ну, очень хорошо. Последний день зимы я очень рада. Сильний сніг не налякав автомобілістів. Розповідають, дороги чистять, тому більшість пересувається власною автівкою. Все чинно, благородно, ровно і спокійно. Я був дуже поражений. Коли брав я машину, я, чесно кажучи, не був уверен, от це саме. Доїхав везде, все. Кашиця є, але не скользко. Не скользко. Нормально. В общем, ехать можно, но только аккуратно. А расчищены или не видели, что прочищали? Нет, машины ездят по городу вот, с отвалами, расчищают, видели. А от рятувальники радять автомобілістам залишати машини вдома. Через ожеледицю рух дорогами буде ускладнений. Є ряд проблемних питань щодо оцінки автомобілістами своїх можливостей і технічних можливостей своїх транспортних засобів. Так, нашим підрозділом вже за добу сьогоднішню здійснено було 7 оперативних виїздів для надання допомоги по вилученню 9 автомобілів. На дорогах області працюють понад 100 одиниць техніки, розчищають снігові замети. Синоптики ж попереджають, що хуртовина затримається на Дніпропетровщині на 2 дні. З 13 лютого сніг стихне, проте через ожеледь дороги будуть небезпечні. Помірні опади у вигляді мокрого снігу, він, можливо, перейде в дощ. Пориви вітру, хуртовина, налипання мокрого снігу, пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. І підвищення температури в день від 0 до 5 тепла. Схожа ситуація збережеться і завтра. Лідія Дмитрашко, Олександр Вернигоров, Євген Каденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Снігопад на Дніпропетровщині не припиняється. Погода змінюється чи не кожну годину. Поривчастий вітер, ожеледиця та каша на автошляхах провокують багато неприємних ситуацій. Як для пішоходів, так і для водіїв. Зокрема, зранку в Новокадацькому районі ДСНСники рятували зі снігового полону машину швидкої допомоги. Через негоду автомобіль не міг самостійно подолати складну ділянку дороги. Надзвичайники авто витягли і вивели на безпечну трасу. Ситуація на автошляхах дуже складна. Утворюються снігові замети. Щоб не стало ще гірше, служба автомобільних доріг Дніпропетровщини з 8:30 закрила рух на ділянці об'їзної дороги. Там працює патрульна поліція. Поки ж погода не покращиться, автомобілістів просять утриматися від подорожей. Це допоможе розвантажити трафік та полегшить роботу снігоприбиральної техніки. На дану хвилину на дорогах державного значення, які знаходяться на балансі служби автомобільних доріг, працює більше 100 одиниць техніки, задіяно більше 130 робітників. Важка ситуація зараз складається на південному обході міста Дніпра. Ця дорога пов'язує Криворізький та Запорізький напрямок. Зараз там введено закриття руху для всіх категорій транспорту, в зв'язку з тим, що сильний сніг утворює великі снігові замети. І для недопущення, щоб водії залишилися в сніговій пастці, було введено обмеження руху. Про відновлення руху на даній ділянці буде повідомлено окремо. Аварія на перехресті Полтавського шосе та вулиці Передової. ДТП сталося ввечері понеділка. Зіткнулися вантажівка і легковик. За попередньою інформацією, водій вантажівки проїхав на забороняючий сигнал світлофора і врізався в «Жигулі». На місце прибули поліція та медики. Водія легковика ушпиталили з підозрою на струс мозку. Міністерство інфраструктури оголосило переможця на створення проєкту нової злітно-посадкової смуги Дніпровського аеропорту. Ним став інститут «Укрдорпроєкт». У відомості відзначили, тендерна пропозиція компанії-переможця відповідає технічним вимогам. Вона підтвердила наявність відповідного досвіду та кваліфікованих виконавців, які можуть забезпечити розробку складного технічного проєкту. Підписання договору відбудеться в термін, визначений Законом України про публічні закупівлі.
Міністерство соцполітики України впровадить у школах соціальний супровід для особливих дітей. Дніпропетровщина – одна з трьох областей, де проведуть апробацію послуги. До її реалізації залучать 19 закладів, установ та організацій, в тому числі заклади соціального захисту населення, освіти та громадські організації Вінницької, Дніпропетровської і Харківської областей. Щоб дитина отримала асистента на час навчання, батькам чи законним представникам дитини треба отримати висновок інклюзивно-ресурсного центру та написати заяву на керівника закладу освіти. Процес апробації послуги стартує 17 лютого і триватиме до 17 червня поточного року. Освітлення вулиці та теплі будинки. Кам'янське перемогло у конкурсі Європейського інвестиційного банку і отримало кошти на реалізацію двох масштабних проєктів – модернізацію системи вуличного освітлення та утеплення будівель бюджетної сфери. У міськраді пройшла перша робоча зустріч міжнародних експертів та керманичів міста. Сторони окреслили дорожню карту майбутнього проєкту. У Кам'янському пройшла зустріч представників міської влади та міжнародних експертів. Її мета – узгодити актуальні питання реалізації проєктів вуличного освітлення і утеплення установ бюджетної сфери. Кам'янські можновладці кажуть, розвиток муніципальної інфраструктури починається не з будівництва чи залучення техніки, а з великої підготовчої роботи. І перемога міста у конкурсі Європейського інвестиційного банку – наочне підтвердження результативності зробленого. Повністю все освітлення нашого міста буде переведено на сучасне LED-освітлення. Всі вулиці, все дворы города будут полностью освещены современным LED-освещением. Это проект, который касается реконструкции системы освещения. Второй проект – это утепление бюджетных зданий. Для первого этапа мы отобрали 12 зданий. Сюда входят наши школы, садики и больницы частично. Міжнародні експерти говорять, Кам'янське дуже голосно заявило про себе у проєкті «Розвиток муніципальної інфраструктури», а фахівці зробили великий фронт робіт. Вони приїхали визначити подальші кроки і скоординувати спільні дії. Ми задоволені ситуацією і кооперацією між місцем, городським советом, між міністерствами регіонального розвитку і нами, як консультантами. Міжнародні експерти всіляко допомагатимуть кам'янським фахівцям впритул до завершення реалізації проєктів. Спільна робота дозволить швидше рухатися, кажуть вони. Передбачається, що вже у квітні будуть готові попередні документи. Зі сторони руководства міста є повне розуміння, тобто, несмотря на те, що це не регіональний центр, не обласний центр, Кам'янська доволі успішно заявилась в проєкт розвитку муніципальної інфраструктури. Це найуспішніший міст був. Це компліменти і властям, і команді. І це було зроблено без консультантів. Цього року фахівці розроблятимуть проєктно-кошторисну документацію та технічне обґрунтування двох проєктів. Реалізація їх почнеться на початку наступного року. Ірада Акімова, Альона В'єтрова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» і до зустрічі у наступному ефірі.